Вітаю! В ефірі «Акценти тижня». Очевидно, головною подією тижня, що минає, є замах на народного депутата Ігоря Мосійчука, який стався ввечері 25 жовтня біля приміщення телеканалу «Еспресо». Після цілеспрямованого вибуху постраждав не лише Ігор Мосійчук, але й відомий політтехнолог Віталій Бала, охоронець Мосійчука. Представник МВС загинув, так само загинув і випадковий перехожий. Сьогодні не бракує версій стосовно того, що стало причиною цього резонансного злочину. Проте очевидно, що Україна та і світ потребують і ефективного, і швидкого розслідування цього, очевидно, терористичного акту. Цього тижня виповнюються 3 роки з дня переобрання Верховної Ради, чи то з обрання 8-го парламентського скликання. Його часто і небезпідставно критикують, проте не варто забувати про те, що кожен парламент є відображенням власних виборців, оскільки парламентарії прийшли до стін парламенту на хвилі захисту ідеалів Майдану, то можна говорити і про певну девальвацію цих ідеалів у повсякчасному парламентському житті. З іншого боку, Верховна Рада голосувала і за різноманітні санкції проти Російської Федерації, і за ухвалення змін до Конституції в частині судової реформи, і за низку реформ вже цієї осені. Тобто можна говорити про те, що парламент все ж таки виконує свою роботу, хоча, звичайно, виконує не без нарікань. Також цього тижня відбулася Рада регіонального розвитку, під час якої виступила низка державних діячів. Петро Порошенко наголосив на тому, що найгірше період затягування пасків в Україні завершується, і піддав доволі жорсткій критиці численних зрадофілів в українському суспільстві, яким все не так. Проте, очевидно, що на думку президента потрібно говорити про досягнення насамперед, а не бути орієнтованим на негатив. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман очікує, що економічне зростання вже у 2019 році досягне 5-7%, а в цьому році, до кінця цього року, він очікує ухвалення нового закону про приватизацію. Генеральний прокурор Юрій Луценко переконаний, що владі є з чим іти до людей. Тут Луценко, очевидно, виступав більше не як генеральний прокурор, а як досвідчений політик, і називає ті моменти, які є. Разом з тим, Луценко піддав критиці Міхаїла Саакашвілі та учасників протестів під Верховною Радою. Нагадаю, що цього ж тижня Міхаїла Саакашвілі фактично відмовлено йому в наданні політичного притулку. Очевидно, що в нього немає і українського громадянства, проте це не заважає йому продовжувати політичну діяльність, хоча протест під Верховною Радою на сьогоднішній момент є швидше номінальним. Це не стає на заваді лідеру руху «Нових сил» оголошувати про нові і нові власні заходи, про нові і нові виступи. Тобто він намагається підтримати протестну активність до 7 листопада, до дня, коли Верховна Рада знов буде працювати у пленарному режимі. Дякую за увагу. До нових акцентів.